Я рада вітати вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це вас хвилює. І сьогодні, друзі, ми з вами хвилюємось про те, як будуть впроваджувати в життя постанову уряду, який схвалив стратегію розвитку Пенсійного фонду України до 2020 року. Нам допоможе начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталя Єфремова. Наталя Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. І, будь ласка, в чому полягає суть цієї стратегії, яку схвалив уряд? 14 вересня цього року уряд схвалив стратегію. Вона називається «Стратегія модернізації та розвитку Пенсійного фонду України до 2020 року». Це було схвалено на засіданні уряду. І всі засоби масової інформації, які транслювали засідання цього уряду, теж коментували, і на сьогодні продовжується обговорення цієї стратегії. Що ж це за стратегія? До чого ми йдемо і яким чином воно буде застосовано? І що ми будемо мати, як це буде нам на користь? Так. І чи буде? Але я хочу зразу попередити наших телеглядачів, що органи Пенсійного фонду не можуть змінити закони або постанови Кабінету міністрів на підвищення чи перерахунок пенсії з якоїсь іншої суми. Це прерогатива з наших законів та постанов уряду, які органи Пенсійного фонду виконують в своїй роботі. То на сьогодні наші пенсіонери будуть отримувати ті розрахунки, які вже укладені в законах і в урядах. Але наше завдання – дати послугу пенсіонеру. Коли до нас пенсіонер приходить і де-не-де, а стоїть в чергах, і скаржиться на приймання і обслуговування громадян, то це нас дуже хвилює на сьогодні. І стратегія розвитку саме органів Пенсійного фонду і закладена в тому, що уряд якби дав путівку «Шляхи в життя». Я хочу вам привести на прикладі, щоб ви зрозуміли, яким чином це буде продвигатися, розвиватися в нашій системі. Якщо ми з вами всі користувались до якогось часу, поки не було у нас великих супермаркетів, магазинів, ми всі стояли з вами в чергах, ми чекали, коли на рахунках або на калькуляторі продавець тут же відвішує товар, тут же рахує нам, тут же гроші бере, тут же масло ріже і дає, упаковує. Ми жили і вважали, що це так запотрібне. Потім, коли ввели супермаркети, ми вже бачимо, що і фасують інші люди, і розфасований матеріал є, коли людина може його взяти. І коли ми підходимо до каси, то нас касир вітає. Доброго дня! Вам чи карточка є дисконтна, чи вам потрібен кульочок для того. І сканером сканує той товар, який ми з вами привезли до каси. Сканер вичитує штрих-код. В штрих-коді дається і назва цього продукту, і кількість, і ціна, і сума. Ми заплатили, нам дали чек, ми перевірили, що ж ми купили, не відходячи від каси. От десь я привела на такому прикладі, щоб люди зрозуміли, от так і планується до 2020 року модернізувати прийом громадян в управліннях Пенсійного фонду. На сьогодні у нас було 26, з минулого року ми об'єднали ще управління, і у нас вже 24 управління Пенсійного фонду. В цьому році Кабінет міністрів розраховує, що на територію, це не тільки у нас, це і в усіх областях, іде оптимізація структур органів Пенсійного фонду. У нас... Оптимізація – це покращення роботи, так, якщо говорити? Так. Оптимізація – це і скорочення фахівців, і покращення. В чому скорочення?
Ну, якщо казати, в наш в районних управліннях працює 20-22 працівники, з яких десь 7-8 – це керівний склад. Це начальник управління, два заступники, начальники відділів, у них заступники і люди, які безпосередньо працюють з людьми або з пенсіонерами, або з платниками єдиного внеску, або з тим, що вони опікуються персоніфікованим обліком громадян, щоб все чітко, без помилок було внесено в звітах, щоб коли людина прийшла, то зразу ми побачили, що це дійсно та людина, яка є. І на сьогодні оптимізація буде проходити з тим, що декілька районів будуть об'єднуватись в одному і начальником, тобто управління буде в одному регіоні, допустим, як от Вознесенськ ще зараз і Вознесенський район. Це один регіон. І тут один керівник. Один керівник, один заступник, який буде закуповувати той же канцприбори, той ж ремонт, опалення. Тобто люди працюють, вони повинні працювати в якихось комфортних умовах. Але керівний склад в інших управліннях зменшиться, залишиться тільки два відділи. Один відділ буде по обслуговуванню громадян, а інший відділ по розрахунку і виплаті пенсій. Тобто, все буде направлено на те, в окремих регіонах і в тому ж Вознесенську, начальник відділу по обслуговуванню громадян, він вже не сидить в окремому кабінеті, він сидить рядом з людьми, зі своїми фахівцями, які приймають майбутніх пенсіонерів, поточних. Він бачить, як наші фахівці розмовляють, він бачить, як приймає і дає відповіді, контролює. Якщо є питання або непорозуміння у фахівця з людиною, яка прийшла на прийом, він тут же може підійти до стола керівника і з'ясувати, не ходити десь там, коли до мене приходять, двері відчинені і кажуть, а до начальника можна записатись? Я вважаю, ну, може, дуже такий зайнята людина, що треба до нього записуватись. На сьогодні запису немає, і ми стараємось приймати навіть без обідньої перерви, переносячи робочі години тих людей, які приймають громадян. І на сьогодні людина, яка прийшла, ще вчора ми в нього брали, і на сьогодні, правда, будемо брати документи, які він приносив, паспорт, код свій, трудову книжку, інші документи. Він приносить оригінали і копії. Ми звіряємо, ставимо печатки і таким чином потім забираємо це на перевірку, комісія стверджує. Розумієте, але є людський фактор. Ну, звичайно. У нас теж працюють люди, навантаження дуже велике. Є факти, коли люди щось там ставили печатку, але воно не сходиться, ксерокопія, з фактом того, що завірено, що це оригінал. І тому при перевірках пенсійних справ у нас немає терміну. На сьогодні ми продовжуємо перевіряти ті справи, які нараховані до 2011 року. Виходимо і на підприємства, і довідки перевіряємо, бо коли людина приносила, то часу не було. Навантаження дуже велике, і часу не було перевірити. І тому ми і на сьогодні продовжуємо перевіряти. Але зараз, з минулого року, у нас в цьому році в нашій області з травня місяці, усі зали прийому громадян, які нам купили нові комп'ютери і нові сканери. Тобто, а хто приходив? Пенсійний фонд України. Да. Приходить, справа в тому, що при оптимізації, коли керівний склад зменшиться, ці гроші залишать нам на розвиток, тобто на придбання техніки більш сучасної, більш потужної.
І на сьогодні в чому заключається далі ця стратегія? Приходить пенсіонер. Так, ми сьогодні дублюємо, ведемо електронну справу і ведемо паперову. Але плануємо, що коли все буде технічно вирішено, то паперові справи ми не будемо робити. Взагалі? Взагалі. Ми будемо архівірувати на дискетах або на флешках для того, щоб зберегти в архівах ті документи, пенсійні електронні справи. Сьогодні в регіонах, в наших районах дуже великі приміщення. Ми використовуємо для архіву справ, як потужних, які на сьогодні отримують пенсію, так і тих, які вже переведені в склад архіву повного, але ці справи ми повинні мати 75 років, тому що може звернутися людина за втратою годувальника, ще за якоюсь пенсією, ми повинні цю справу дістати і вирішити питання. Ну, архів є архів, і його треба зберігати. Так, але це дуже велике приміщення, це дуже великі масштаби цих. І паперові, і папір треба купувати, і все. А якщо ми будемо працювати вже в електронному вигляді, то, розумієте, все це зменшиться. Зменшиться навантаження на поточні видатки органів пенсійного фонду, які зможуть в подальшому ці ж кошти, які нам виділяються. Більше ніхто в цьому документі нам не дав грошей. Це все ми опікуємося своїми грошима. І от приходить людина, приносить ті ж документи, паспорт, код, і наш фахівець сканером сканує все в комп'ютер. І вже в комп'ютері ми бачимо всі документи зразу. Зразу, які є. Заробітна плата з липня 2000 року у нас є в персоніфікації. Ми його зливаємо, об'єднуємо в один документ. Якщо людина працювала з 2000 року, в персоніфікацію за неї здавали звіти. Раніше ми брали все це вручну, заносили до себе в справу бумажно, так сказати, і в бумажній, і в електронній, то сьогодні це буде все, щоб не було людського фактору, що там зарплата, допустимо, у заробітній платі, у звітах 3 тисячі, а наша людина занесла 5. Це, опять-таки, уникаємо людський фактор. Тобто, Наталія Васильівна, ви думаєте, що людського фактору не буде взагалі? Його на сьогодні обмежують дуже. Ми з минулого року вже перевірили повністю звірку заробітної плати з персоніфікації з тою заробітною платою, яка є у людей в пенсійних справах. Я відверто кажу, цей людський фактор, були помилки, які виправлені, і на сьогодні людина може не задоволена, бо це не її вина. Це, ну, звичайно. Но доказати це 5 тисяч, як я кажу, вона поставила просто так, чи може є якісь так, домовленості? Наталія Васильівна, вибачте, але якщо мова торкнулася про людський фактор, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Давайте. Говорите, ми вас слухаємо, здрасте. Все. Наталія Васильівна, прямий ефір є прямий ефір, і все буває під час прямого ефіру, друзі. Але я нагадую, що ми все ж таки працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76-92-42. І сьогодні ми з вами хвилюємось про постанову уряду, який схвалив стратегію розвитку пенсійного фонду України до 2020 року. І ось Наталія Васильівна Єфремова, вона за цю стратегію. Справа в тому, зараз доводить вам, друзі, про все плюси цієї стратегії. Справа в тому, що, розумієте, якщо ми будемо стояти на місці і будемо робити тільки те, що нас навчили і навчають, то ніякого прогресу не буде. Реформи – це все важко,
Це не просто, не просто. Це і важко нашим фахівцям, а на сьогодні ще тим важче, що у нас в органах пенсійного фонду дуже багато вакантних посад. І на сьогодні звертаюсь до телеглядачів. Я запрошую всіх на конкурси. Майже в кожному районі вони об'явлені. Об'явлені і конкурс, і в головному управлінні є 4 вакантні посади, і головного спеціаліста, юрисконсульта, і програміста, і в аудит є вакантні посади. Але ви розумієте, люди, коли приходять, бачать нашу заробітну плату, наші требування, будемо казати, навантаження. І не співпадає з заробітною платою. Так. На сьогодні, якщо по Україні ми ж рахуємо заробітну плату, і за останній місяць уже 4,5 тисяч середня заробітна плата. Це лише заробітна плата, з якою нараховуються внески. А ми ж знаємо вже з вами, що не на всю зарплату нараховуються внески. То в нашій системі не всі працівники можуть нарахувати таку суму, а я вже не кажу з податками, але цю суму поки що ми отримуємо своєчасно і в повному обсязі, і без конвертів, будемо казати так, все йде в персоніфікований облік для нарахування майбутньої пенсії. Але продовжимо з вами розмову то, що чекає нас по стратегії. Якщо ми кажемо так, що в нашій Україні десь близько 45, ну, різні, давно не було перепису населення, то чітко вважаємо, що 26 мільйонів людей – це люди трудоспособного віку. І із них, з цих людей, лише 10 мільйонів сплачують єдиний соціальний внесок. Тобто це ті люди, які нам здаються в звітах, в персоніфікованому обліку, прийдуть за пенсією і чітко вирішать питання, бо у нас в персоніфікації є їх заробітна плата. А решта? А, ну, 2,5 мільйони, як рахує статистика, це люди, які мають індивідуальні господарства, але ми ж знаємо, що індивідуальні господарства не сплачують внески і буде. А інша категорія, ну, навчаються в вишах, будемо казати, десь, ну, мільйонів, може, 5. А десь близько 8 мільйонів у нас люди трудоспособного віку, але ніде, ми не бачимо їх в природі, що вони чи отримують заробітну плату, але вони час. Є, так? Вони є. Плине 8 час. Мільйонів людей, відгукнитесь, да. Ми вас втратили, щоб не втратили. Вони є, і справа в тому, що прийде вік, і вони прийдуть до пенсійного фонду. Це ж таки прийде. Вони прийдуть до пенсійного фонду і почнуть лаятись на те, що настільки малий розмір пенсії, як можна жити. Наталія Васильівна, а можливо таке бути, що ці 8 мільйонів, які ми не бачимо, вони дуже-дуже багаті люди, і їм пенсія і не потрібна? Ну, ви знаєте, я опікуюсь пенсіонерами нашої області, і які б не були на сьогодні багаті люди, ви знаєте, колись у нас були за часи Радянського Союзу, будемо казати, дуже поважними людьми, це військові. Вони були чинні, їм непогана була заробітна плата, але приходить час, і керівники кооперативів у нас були, які жили, не тужили. Угу. У нас був період, коли були такі бригади, які по договорам, по колгоспам їхали, їздили, щось будували, строїли. Але там чітко було їм, що в цих договорах не було сплати податків. І коли вони зараз приходять з цими договорами, їм кажуть, що цей період нікуди не будуть братися, і ці доходи нікуди, люди кажуть, як ж це так?
Але коли треба було чи йти на завод працювати, вони вибирали цю, ну, як би кажуть, шабашкіну бригаду, якою, ну, непогано тоді вони заробляли. І... Але пенсія всіх турбує у нас. У нас є дзвінок, будь ласка. Алло. Ничего не слышу. Алло. Да. Слухаем. Алло. Ну говорите, говорите. Алло. Я примерно у меня было 40 лет работа а потом я работал в садике 4 года. А сейчас и после 4 года я заболел. Парализовал у меня. И я вот не знаю, этих 4 года или вошли в книгу или нет. Все. Сейчас мы... У меня дано всего 45 лет в стажу всего. Залишьте свой телефон в студии. Да, и главное, не волнуйтесь так, хорошо? Вы оставьте, пожалуйста, телефон, и Наталья Васильевна после эфира попробует разобраться в вашей проблеме. Справа в том, что пенсионер, когда оформляет пенсию, у нас мы берем по его стаж, по дату, коли він оформлює. Але людина продовжує працювати. І багато людей, і ми кожного ефіру про це розмовляємо, що всі люди, пенсіонери, які продовжують працювати, мають право на перерахунок пенсії через 24 місяці, коли вони пропрацюють. Є багато людей, які звертаються і кажуть, я пропрацював, у вас є інформація в персоніфікованому обліку про сплату внесків, чому ви мені не перерахували? То нагадую всім ще раз, що органи пенсійного фонду самостійно не вирішують, перераховувати вам чи не перераховувати. У нас є два варіанти перерахунку. Один лише за стажу, другий за стажу і заробітку. Ви самі нічого не придумаєте. Ми без заяви пенсіонера не маємо права нічого з цією справою робити. Тільки коли людина напише заяву, що вона просить перерахувати, це через 24 місяці, коли вона пропрацювала. Якщо вона написала, ми перерахували, але люди після перерахунку продовжували працювати 6 місяців. Наталя, є дзвінок, будь ласка, послухаємо. Давай. Говоріть. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня. У меня такой вопрос. Будут какие-то новшества сейчас, в конце года по пенсиям, если стаж 40 лет и пенсия 1300? Ну, как раз Наталья Васильевна и говорит. Значит, дело в том, что с 1 декабря этого года будет опять перерасчет всем пенсионерам из расчета минимальной прожиточного минимума 1247 гривен. Но мы с вами уже рассматривали майский перерасчет, когда ввели 1130 гривен. И оказалось, что не всем пенсионерам проводится этот перерасчет. Я смотрю, по вашей пенсии у вас как бы должен быть и сверхнормативный стаж, поэтому перерасчет из расчета 1247 гривен, он будет вам проведен в автоматическом режиме. И еще есть один звонок, мы успеем послушать. Здравствуйте, говорите. Вопрос такой. А вот с 90-х годов началось развал Черноморского завода. Ушли все там, кто куда мог. И тогда ни трудовые не брали никуда. Как это будет считаться? Там на частных фирмах, где без трудовых работали. Как этот счет? Будет учитываться это как-то или нет? Это раз. Во-вторых, я с 17 года работал, с 17 лет работал на Черноморском заводе, там с перерывовщиками, там на армию, на то. Это входит в стаж?
Значит, у нас буквально армия входит однозначно. Угу. По Черноморскому заводу сложнее. Черноморский завод был у нас банкрутом несколько раз. Списывались ему страховые взносы, потому что не было не уплачено за людей. Поэтому у нас в компьютере четко известно, какие периоды мы берем по работе на Черноморском заводе, какие нет. Поэтому, когда вам придется обратиться, мы четко вам скажем, за какой период мы возьмем стаж, а за какой нет. На сегодняшний день по единому внеску у них 16 миллионов долга перед нами. Наталья Васильевна, извините, телезрители, извините, но действительно все, уже время эфира вышло. Спасибо вам большое, Наталья Васильевна, что вы пришли к нам в студию. Друзья мои, активизируйтесь раньше, чтобы оставалось время на звонки. Мы с вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь. На все добре. До побачення.